Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Вже за 3 дні відбудуться вибори президента України. Про передвиборчу агітацію та готовність до виборів сьогодні говоримо у програмі разом із нашим гостем. Це Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Я вас вітаю. Доброго дня. Отож, сьогодні в Тернопіль із Центральної виборчої комісії привезли виборчі бюлетені. Була там і наша кореспондентка Анастасія Чичко. Пропоную зараз переглянути її відеоматеріал. О 10:15 в 20-му кабінеті Тернопільського палацу культури «Березіль» розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. На ній були присутні 22 з 29 членів комісії. До порядку денного внесли питання про отримання виборчих бюлетенів. На порядку денному сьогоднішнього дня у нас розгляд три запитання. Перше запитання – розгляд подань щодо внесення змін до складу дільничих виборчих комісій. Друге питання – прийом бюлетенів від ЦВК. І третє – у нас питання різне. У нас бюлетені вже приїхали, потрібно тільки прийняти їх. О 10:30 члени комісії разом із головою і заступником спускаються до виходу, куди під'їхала машина із бюлетенями. Упаковки із документами працівники комісії виносять на третій поверх до приміщення, де вони будуть зберігатися. П'ятий підхід вже до бюлетенів на рахунок того, щоб їх забрати і транспортувати до кабіни, де вони будуть знаходитися. Не важко, навіть цікаво. За процесом на кожному поверсі спостерігають працівники служби спеціального зв'язку, які привезли упаковки із бюлетенями. Я контролюю, щоб бюлетені не несли ніяку іншу сторону, крім туди, де вони мають зберігати. Тому що ми в кінці, після того, як перенесемо наверх, будемо рахувати. І має бути кількість та, яка згідно з документів положена на цю окружну виборчу дільницю. На третьому поверсі упаковки сортують по дільничних виборчих комісіях. Ми їх сортуємо по кожній дільниці, щоб знати і комплектність, тобто кількість пакетів ми отримали, і відповідно мати змогу порахувати по ярличках, по упаковках, скільки всього бюлетенів прийшло на дану виборчу дільницю. Кількість бюлетенів, ну такі умови сортування, яка є на ярлику, може відрізнятися від реальної кількості бюлетенів, які є в упаковці. Тому члени ДВК, коли отримують від нас упаковки цей в себе на дільниці, розпакують їх і на своєму засіданні перерахують до одного всі бюлетені. Якщо кількість бюлетенів зазначена на упаковках не буде відповідати реальній кількості бюлетенів, вони складають акт і інформують нас про це. Після цього члени комісії звіряють кількість бюлетенів, яка вказана на упаковці, з тією, що у протоколі Центральної виборчої комісії. Упаковки не ушкоджені, кількість зійшлася. Бюлетнів було 173 301 бюлетень. Якщо користуватися законом України про вибори президента України, а саме статтею 71, частина 7, в якій передбачено наступне. Виборчі бюлетені для кожної виборчої дільниці виготовляються у кількості, що на 0,5% перевищує кількість виборців. Виборчі бюлетені будуть зберігатися у цьому приміщенні в Палаці культури «Березіль» на третьому поверсі спеціалізованої виділеній кімнаті під службою охорони і під сигналізацією. Ми кабінет опечатуємо. Щойно приміщення з виборчими бюлетенями опечатали. Тут вони зберігатимуться до п'ятниці, після цього їх передадуть у дільничні виборчі комісії. Додамо, що цьогоріч бюлетень рекордно довгий, 80 сантиметрів, якщо не помиляюся, через кількість кандидатів. Взагалі, ситуація із 163-ю ОВК якимось чином вплинула на організацію виборів в нас в області? Чи є певні наслідки стосовно їхньої роботи? Можете, до речі, кількома словами нагадати нашим глядачам? Так, ну, варто нагадати, що окружна виборча комісія, 163-я, вона була розпущена постановою Центральної виборчої комісії через те, що вони не дотрималися принципу квот щодо формування керівних посад дільничних виборчих комісій в даному територіальному виборчому окрузі. Однак вона через деякий час була сформована. Рекордно швидко. Так, рекордно швидко, дійсно. До неї війшли 39 членів окружної виборчої комісії. Звичайно, що десь терміни щодо формування дільничних виборчих комісій були порушені, але вони були порушені
фактично через дану ситуацію, так, тобто рішення Центральної виборчої комісії. От, але тим не менше, сьогодні ми спостерігаємо, що фактично всі дільничні виборчі комісії, які відносяться до 163-го виборчого округу, вони сформовані, ще проходять заміни членів дільничної виборчої комісії, оскільки ті, які були подані кандидатами в президенти, вони десь або відмовляються, або інші є відповідно випадки, тому відповідно вони робляться заміни. Але в принципі всі дільничні виборчі комісії працюють, прийняли присягу, провели перше засідання. Фактично зараз йде також процес прийому списку виборців. Громадяни можуть так само виборці перевірити списки виборців вже на виборчих дільницях. От тому фактично також, наскільки я знаю, були передані певні матеріальне забезпечення, там відповідно матеріал для виготовлення виборчих кабін, забезпечення канцелярією. Тому можна сказати, що фактично дільничні виборчі комісії працюють, але де-не-де відбуваються ще певні заміни. Те, що не всі отримали запрошення на вибори, серед них, наприклад, і я, хоча я перевірила себе в списку виборців, я є, однак запрошення я не отримала. Чи пов'язано це з тим, що відбулася така заминка і перегрупування ОВК? До 25 березня фактично громадяни мали бути доставлені імені запрошення, так? Тому що так про це говорить закон. Але, можливо, я думаю, це було пов'язано з тим, що десь дільничні виборчі комісії, оскільки вони були сформовані практично 16 березня, так? Відповідно, коли вони провели перше засідання і так далі, з цим, можливо, була затримка. Але, можливо, ще була і затримка в самій доставці самих іменних запрошень, але дуже добре, що от ваш випадок, ви себе перевірили, ви є, бо інколи в нас люди мають таку звичку чекати іменного запрошення. Так? Ми також рекомендували, що не варто чекати, варто себе онлайн перевірити на сайті Державного реєстру виборців, чи є ви в списках виборців, оскільки 25 березня – це був останній день можливості внесення змін до Державного реєстру виборців. Тобто ті, хто не знайшли зараз себе в списку виборців, вже не можуть якось вплинути на ситуацію і себе в ці списки помістити, скажімо? Вони можуть вплинути, подавши адміністративний позов до Тернопільського міськрайонного суду. Тільки шляхом рішення суду. Форма є досить простою. Центри безоплатної правової допомоги, вони можуть допомогти, якщо це відповідно є соціально незахищені верстви населення, до яких можна звернутися, вони мають формуляри, до них можна звернутися і відповідно подати позов. Чи це можна зробити швидко? Чи будуть першочергові такі звернення? Так, такі першочергові звернення розглядаються судами буквально протягом 2 днів. Тобто виноситься рішення, і за їх рішенням це рішення фактично передається в органи ведення Державного реєстру виборців, і виборці мають автоматично внести до цього Державного реєстру виборців, або записати його внизу списку виборців ручкою, тобто вписати його, якщо відповідно списки виборців вже були передані на виборчу дільниці. Сьогодні в Тернопільському прес-клубі представники громадських організацій говорили про проміжні результати моніторингу за перебігом передвиборчої кампанії. Я пропоную зараз послухати коментар. Саме більше проблем в нас виникло з реєстром виборців. Тобто, згідно даних, які ми моніторимо і в соцмережах, і особисто звернення від виборців, молодь, яка 18-19 років, яка особливо перші рази має голосувати, дуже багато людей, які себе не знайшли в реєстрі. Також недосконалість реєстру приводить до того, що, наприклад, приходять запрошення до участі в виборах людям, які померли вже навіть 10 років тому. До речі, один із випадків, всі чудово знають нашого тернополянина Єгора Пелеха, то мій друг молодості і дитинства, нещодавно перезвонив його брат і сказав, ну, показав мені, передав повістку, не повістку, а запрошення на виборчу дільницю йому. А чоловіка вже нема 10 років, він вже загинув 10 років тому. От. І ще кілька випадків вже відомо з засобів масової інформації, що приходять людям, які померли не рік, не два тому, а 5-6 років тому. Тобто у нас вже були вибори в цей період. Є питання до цього. Ми не можемо зараз, скажімо так, кваліфікувати так конкретно, бо нема на то доказів, але на роздуми певні, на певні тенденції це наштовхує. —
Чи є у вас пояснення, чому так відбувається? Для прикладу, Ігор Пелих помер, як вже було сказано в коментарі, а давно і минулі вибори вже мали би якось уточнити ці списки наявні. Правильно сказали, треба уточнювати ці списки виборців. До речі, уточнюється взагалі сам державний реєстр виборців, він оновлюється кожного місяця. Раз в місяць відбувається оновлення бази. Тобто, що мається на увазі? Ті, кому виповнилось 18 років, вони відповідно вносяться в державний реєстр виборців. Ті, хто, на жаль, померли, вони мали би виключатися з цього реєстру виборців. Чому так відбувається? Відбувається через, напевне, десь саму недосконалу систему взагалі роботи Державного реєстру виборців, а можливо і самих органів ведення Державного реєстру виборців, які є на місцевому рівні, так, які мали би також, напевне, на це звертати увагу, дивитися, ну і самих виборців. Так. Оскільки відбувся такий випадок, про який було сказано, я раджу, якщо ви виявили, що прийшло запрошення тим, хто вже, на жаль, не з нами, взяти це запрошення, взяти свідоцтво про смерть, оригінал, зробити копію і прийти на виборчу дільницю або в орган ведення Державного реєстру виборців, для того, щоб цю особу виключили зі списку виборців. Чому? Тому що можливі такі факти в день голосування, що ця особа раптом може проголосувати. Тобто це може використовуватись такі технології, тому, можливо, це і як такий варіант, чому не виключається, тому що для того, щоб, можливо, ці особи якимось чином проголосували, тобто видача, може бути видача бюлетеня сторонній особі, тобто яка не є тою, за кого, скажімо, себе видає. А як щодо тих осіб, яким виповнилося 18 нещодавно, чи можна якось в такі короткі терміни все-таки відстояти своє право на волевиявлення? Так, от буквально в моєї знайомої нещодавно було день народження, і я її буквально зразу привітав з днем народження і написав їй, що, будь ласка, звернися в орган ведення державного реєстру виборців, що тебе включили в список виборців, але вона мені відповіла, що вона вже є. От, тобто, відповідно, наскільки я розумію, державний реєстр виборців, він працює в якійсь мірі на випередження. Тобто, навіть тому, кому 31 березня буде 18 років, він зможе просувати. Якщо ні, то, на жаль, в день виборів вже неможливо внести зміни до списку виборців. Тобто, фактично, виборець не зможе реалізувати своє виборче право. Стосовно ще теми фальсифікацій, за даними опитування, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології, Центр Разумкова і соціологічна група «Рейтинг», 27% виборців заявляють, що стикалися з фактами підкупу під час цієї президентської виборчої кампанії. Пропоную зараз переглянути відеоматеріал. В нас є графіка. Понад чверть українців стикалися з підкупом. 27% виборців заявляють, що стикалися з фактами підкупу під час цієї президентської виборчої кампанії. 65% кажуть, що не мали такого досвіду. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології, Центром Разумкова та соціологічною групою «Рейтинг». На початку березня серед 15 тисяч респондентів в усіх областях України віком від 18 років. Статистична похибка вибірки не більше 0,8%. Разом з цим 42% опитаних очікують значних фальсифікацій на виборах президента 31 березня. 41% вважають, що фальсифікації будуть незначними. Взагалі не очікують жодних фальшувань виборів – лише 6%. Отож, що вам відомо про факти підкупу виборців у нашій області? Ну, варто сказати, що реальних фактів підкупу виборців, наскільки я розумію, і за даними поліції, і нами також не було виявлено. Так? Чому? Для того, щоб виявити підкуп виборців, потрібно виявити особу, яка дає гроші, наприклад, гроші, чи якісь цінні папери, чи якісь інші речі, так? І та, яка приймає. Це досить складно виявити. Так? Чому? Тому що особа, ну, на жаль, наші люди настільки відповідальні інколи, так? Оце виходячи з досвіду місцевих виборів в кінці року, коли їм дають щось, щоб вони проголосували, вони не можуть сказати, що вони отримали і від кого отримали. Так? Тобто вони настільки відповідальні в якійсь мірі перед тим, хто їм дав, так? Що вони не готові про це говорити, бо вони розуміють, і згідно 160 статті Кримінального кодексу України, відповідальність несе той, хто приймає обіцянку, чи кошти, тобто грошові кошти, і той, хто звичайно, дає. Звичайно, той, хто дає. Так, тобто тут той, хто приймає штраф від 1700 до 5100 гривень, той, хто дає позбавлення волі до 3 років. Тобто це важливо розуміти. Бачимо також тенденція, що громадяни досить високий рівень, хто стикалися, так, 27%, ну це досить високий рівень. От, треба сказати, що підкуп виборців... Просто замовчують, так? Так, вони просто замовчують це, от, і...
Ну, це досить такий тривожний дзвінок, і навіть бачимо, що в сам день виборів 42%, якщо не помиляюся, вони очікують певних фальсифікацій. Це досить 42% високий. Очікують значних фальсифікацій. Ще 41% очікують незначних фальсифікацій. Тобто загалом 82% опитаних очікують фальсифікації як таких на цих виборах. А як ви розцінюєте такі погляди? Це дуже тривожний дзвінок. Чому? Тому що громадяни фактично в якійсь мірі, напевне, готові до цього, і вони десь морально до цього, скажімо так, готові. Але це говорить про те, що дійсно є дуже високий ризик підкупу виборців, фальсифікацій. Через що? Через, по-перше, я би сказав, не досить високий кваліфікаційний рівень професійність самих членів дільничних виборчих комісій. По-друге, ми от бачили буквально, що у нас в Тернополі відбулося 163-ю ОВК, так, коли, відповідно, хотіли певну квоту віддати певному кандидатові, і це викликало таке от рішення. Так? Тобто це була така перша ластівочка, можливо, до можливих якихось певних фальсифікацій виборів. Чому? Тому що якраз голова комісії і секретар комісії не мають право підпису протоколу про підсумки голосування на виборчій дільниці. Якщо вони, відповідно, не будуть підписувати чи будуть відмовлятися, це говорить про вже певні, дає дзвіночки. Так? Про те, що, відповідно, є можливі якісь факти. Ну і взагалі ми розуміємо, що дуже велика кількість кандидатів, тобто буде велика кількість і членів дільничної виборчої комісії, хоча вони обмежуються законом 18, так? От, тобто невисокий рівень. І ми розуміємо ціну питання, так, якщо говорити. Ціна питання, на жаль, для деяких політиків, вони розуміють, що це, можливо, для них там остання можливість стати президентом, так? Чи, можливо, продовжити. Так? Тобто ціна питання, скажімо так, досить висока. Я би сказав. Тому, можливо, є отакий, така висока, скажімо так, запит на фальсифікації, на жаль. За порушеннями законодавства будуть спостерігати, в першу чергу, спостерігачі, і, звичайно, буде поліція. Однак нам роз'яснили, поліція не буде присутня в самій дільниці, вона постійно представник поліції буде ззовні. Так? Тобто всередині все-таки відповідальність на спостерігачах і спостерігачах від громадських організацій. Так? Ви вже знаєте, орієнтуєтеся, скільки приблизно буде спостерігачів, чи це є рекордна кількість на цих виборах президента? Ну, варто сказати, що наскільки нам відомо, 139 громадських організацій отримали дозвіл від Центральної виборчої комісії на спостереження, мати офіційних спостерігачів в день виборів. Наша організація також отримала, тому наші спостерігачі будуть також перебувати на виборчих дільницях. От, правильно вам роз'яснили, тобто працівники правоохоронних органів, вони будуть знаходитися за межами приміщення для голосування. В самому приміщенні, скажімо так, основними тими, хто мав би виявляти, так, тобто йдуть виявляти, це офіційні спостерігачі. Вони мають право вести кіно, фотозйомку, але не порушуючи відповідно таємниці голосування. Вони мають право складати акти, скарги, якщо будуть такі виявлені зі сторони, наприклад, діяльності членів дільничних виборчих комісій, чи окружних, чи виборців, наприклад, так, коли, наприклад, будуть якісь певні пошкодження і так далі. Тобто, тому якраз дуже високий, скажімо так, потенціал офіційних спостерігачів. Працівників правоохоронних органів може запросити голова або секретар комісії в разі, наприклад, порушення громадського порядку. Тобто голова або секретар має на це право, так? Вони мають право запросити і на час, відповідно, скажімо так, наведення громадського порядку. Але якщо це будуть якісь незначні порушення, наприклад, там, чи якийсь, не дай Боже, вкид бюлетенів, чи пошкодження бюлетенів, чи хтось буде робити якісь інші дії, тут мають реагувати офіційні спостерігачі. Стосовно найбільш поширених порушень, громадська мережа «Опора» зробила такі відповідні відеоролики. Я пропоную зараз один із них переглянути. І тоді ми коротко прокоментуємо, якщо в нас ще залишиться час. Вибори – це свято демократії. Але може бути і таке. Ой, я забула свій паспорт. Але ж ви мене знаєте. Пані Марино, та знаю я вас. Паспорт вам не потрібний. Видача бюлетеня без перевірки паспорту – це порушення. І це вже моє 2000-не голосування за сьогодні. Якщо бачиш видачу бюлетеня без паспорту, повідом поліції, телефонуй 102 або повідом опору. Яких ще поширених порушень очікуєте саме в день виборів і яким чином їх можна попередити? Куди телефонувати? Які будуть діяти гарячі лінії, можливо?
Ну, на нашу думку, може бути дійсно видача самого виборчого бюлетеню без документа взагалі. По-друге, може бути видача, наприклад, можливі такі варіанти і не одного, а двох виборчих бюлетенів. Чому? Тому що ми розуміємо, що в нашій області дуже багато мешканців за межами країни. Так? Відповідно, дехто, розуміючи, що їхні родичі перебувають за межами, будуть мати, можливо, бажання проголосувати і за них. Так? Це може бути порушення. Порушення може бути вкид, наприклад, виборчих бюлетенів якоїсь певної кількості в виборчі скриньки, так? Тобто якісь, можливо, будуть невідомі особи, які захочуть це зробити, так? Так само може бути пошкодження чи знищення бюлетеню, бажання взагалі винести за межі виборчої дільниці бюлетень. Це все кримінально карані правопорушення. За це варто наголосити виборцям, так? Також може бути зрив взагалі роботи виборчої комісії, коли певні представники дільничних комісій можуть покидати саме засідання, так і так далі. Тобто це може бути також порушенням. Що ж, у нас ефірний час завершується. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію. Нагадаю, ми спілкувалися із Ігорем Броциком, директором Центру соціальних досліджень «Поліс». Я вам дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20.